Більшість підприємств нині функціонують в обмеженому режимі, проте служба зайнятості продовжує працювати, щоб забезпечити роботою тих, хто цього потребує. Щодня роботодавці підтверджують понад сотню вакансій. В умовах воєнного стану відбулися корективи в графіку роботи центру зайнятості. Прийом громадян, які звертаються до установи вперше, проводиться у звичайному режимі. Тих, хто вже перебуває на обліку, обслуговують дистанційно. Громадяни, які вперше звертаються до центру зайнятості, вони звертаються зараз можуть особисто або за допомогою застосунку Дія, який знову запрацював, і також можна зареєструватися за допомогою цього застосунку. Налагоджено також механізм реєстрації, перереєстрації громадян, які прибувають з інших міст. Вся служба зайнятості працює в тісному контакті, і наша єдина мережа працює, і навіть в тих центрах, які вже зараз, на жаль, перебувають на тимчасово окупованих територіях, є інші відповідні визначені центри зайнятості, які виконують їх функції. Під час виїзної наради виконуючи обов'язки міського голови Юрій Вілкул ознайомився з роботою центру зайнятості в умовах воєнного стану. Війна змінила життя кожному із нас. І при всіх труднощах інших є і труднощі в працевлаштуванні. В нашому місті 3 тисячі мешканців, котрі зареєстровані в центрі зайнятості. 2,5 тисячі отримують допомогу. Останні виплати у нашому місті за другу декаду лютого зроблені. І зараз ми очікуємо за третю декаду кошти. Безумовно, ми займаємося і людьми, хто переселенці в нашому місті. В нашому місті на обліку стоять мешканці із Луганської, із Донецької області, із Київської, із Херсонської. Тому ми розглядаємо питання працевлаштування всіх. За словами представників центру зайнятості, найбільш затребувані спеціальності зараз пов'язані з робітничою сферою. Криворізькі підприємства шукають електрослюсарів, електромонтерів, машиністів крану. Для отримання потрібної інформації можна звертатися за номерами телефонів, які зараз на екранах. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.